Сезон завершено. 14 квітня у Сумах припиняють гріти домівки централізовано. Причому всюди, а не лише у житловому секторі. Так постановила комісія міської ради з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Утім, якщо хтось захоче або матиме потребу подовжити опалювальний сезон, надання послуги не припинятимуть за умови гарантії оплати. Нагадаємо, стартує опалювальний сезон в Україні 15 жовтня та завершується 15 квітня, або ж коли за санітарними нормами середньодобова температура повітря впродовж трьох днів тримається не нижче 8 градусів тепла.